Привіт, друзі! One Hour Chilling в ефірі. Вибралися сьогодні знову в наш локальний байк-парк. Будемо сьогодні трошки стрибал. Приїхав я на ще одну таку гарну лінію, там, де я стрибав вже трамплінчик по снігу якраз. Ось вона є. Тобто у нас є гарний виліт, але приземка дуже далеко. Я грубо дуже не долітаю, я долітаю десь до сюди. Тобто вилітаю там. Ну, 1.5 метра, треба 2. Весною пофіксуємо, буде гарна пулялка тут. Але природа внесла свої корективи і завалене дерево. І все би нічого, в принципі. Тут ми маємо виліт. І, ну, теоретично це дерево можна перелетіти. Та не теоретично, а точно. Але, по-перше, гілки. Приземка ніяка. Плюс тут гілки. Сокири, на жаль, я собою не вожу, як ви бачили в відео. Тому було прийнято одностайне рішення мною. А посперечайте, що це не одностайне. Їхати далі. Ух, краса. О, до речі. Перелечу. Ось таку штуку. Там невеличкий виліт, тут більший. Звідти туди не долечу. Гарантію. А от звідти сюди. Попробуємо зараз. Погнали. Check the mic and make sure it sound right, boys. Перелетів. Я хотів ще ось цю штуку пригнути. Ось цю. Але і немає сенсу тут пригати. Їдемо ще щось пошукаємо. Цікаво. От аби гуляла фантазія. А далі ще все можна знайти. Так що, друзі, бачите? І зима, і морозець. І дуже комфортно кататись. Я зніму відео якось, колись. Ну, швидше за все на цьому тижні, але де я розкажу, в чому я катаюсь, як я катаюсь і для чого взагалі я це роблю. Маємо ще один гарний дроп. Правда, мені на картелі, на плашмяк його не дуже хочеться пригати. У мене все-таки картейл і задня втулка небезсмертна. Так, я розумію, що Trail Mech, і вона витримує колосальні навантаження, але все одно вона небезсмертна. А от тут є варіант стрибнути. Зараз ми будемо стрибати ось цю штучку туди. Ну, правда, ямка якась є, але нічого. Зараз ми пропустимо мужчину з собачками і будемо стрибати. Візьмемо розгончику побільше. Ой-ой-ой-ой-ой. На льоді така собі була ідея розганятися. Ну, нічого. Ой, песик. Ні, я тебе не рухаю, песику. І ти мене не рухай. Ідіть, ідіть. А я хочу пригнути ту штуку. Зараз пропустимо людей і будемо стрибати. Погнали. О! Ні, цей варіант з льодом точно ні. Я навіть рушити не зміг. Колесо прокручується, просто катастрофа. Так. Окей. Будемо тоді набирати ми розгін десь звідси. І підемо трошечки з поворотом. Нічого страшного. Головне
розуміти, куди ти їдеш, як ти їдеш і для чого ти їдеш. І тоді все буде окей. Чух. І все окей пригається. А розганятися якось було дуже важко. Не сподіваюсь, колеса я не пробив на тому льоді. Ну що ж, пана Верчилинг підходить до кінця. Я запеханий, замодоханий, довольний як слон. Так що треба їхати. Ось така вийшла в мене покатенька, друзі. А з вами був Another Chilling. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, ставте дзвоник, вам ютубчик скаже: пшу, дружище, Another Chilling, нове відео, варте уваги, гойро подивимось. Друзі, я вам дякую, що ви дивились, дякую вам, що ви додивилися. З вами був канал Another Chilling. Стараюсь для себе, для вас і для всіх нас. Для всіх веломаніяків, які є в Україні, друзі. Веселих вам свят, Another Chilling. Па-па.